Ну і нарешті ми можемо розказати про екзит-пол на 20-ту годину вечора, тобто на момент закриття дільниць для голосування. Буквально всі хвилини відбувається прес-конференція соціологів. За нею спостерігає наш Олексій Пшемиський. У нього й дізнаємось усі подробиці. Олексію, вітаю. Що показав національний екзит-пол? Вітаю знову, Олексію. Отже, маємо остаточні результати національного екзит-полу на виборах президента України 2019. І ось які цифри. Безмінний лідер Володимир Зеленський 73% рівно. І Петро Порошенко 25,5%. Отже, як бачимо, фактично не змінилися результати станом на 20.00 порівняно з даними, які ми оприлюднювали станом на 18.00. А розрив дійсно надзвичайно великий, становить майже 50%. А також можемо сказати щодо підтримки Володимира Зеленського по регіонах України. Найбільше за нього проголосували на сході та на півдні, а 87 та 85% усіх голосів він там набрав, 70% у центрі України. А от на Західній Україні, де традиційно більше підтримували діючого президента, за Зеленського проголосували 60% українців, ну, власне, за Петра Порошенка 40%. Скажу, що це неофіційні результати, це дані національного екзит-полу, але це найбільший і найбільш шанований екзит-пол в Україні. Його проводять вже 16 разів поспіль. І от, власне, як щойно повідомили соціологи, знову ж таки, цифру щодо похибки, вона становить не більше 2%. Фактично це означає, що дані, які має оприлюднити Центральна виборча комісія, офіційні дані, майже не будуть відрізнятися від цих цифр, які ми щойно оприлюднили. І отже, можна сказати, що Україна обрала нового президента. Олексію. Дякую за роботу, колего. Олексій Пшемиський повідомив нам остаточні дані національного екзит-полу.